Я щиро вітаю вас сьогодні від імені голови обласної державної адміністрації Ігоря Реніна із перемогою в оригінальному етапі конкурсу «Сумлінні платники податків 2015 року». Ваша сумлінність, відповідальність, державницька позиція, а також консолідація роботи усіх трудових колективів надала змогу вперше за існування Харківської області виконати бюджети усіх рівнів за 2015 рік. Також Харківська область домоглася успіху у рейтингу соціально-економічного розвитку. І Харківщина займає першу позицію серед областей України. Вважаю, що це вагомий внесок усіх тих, хто кожноденною працею доводить патріотизм та любов до своєї держави. Завдяки наповненню бюджету від вашої сплати податків вдається направити ці кошти на розвиток соціальної, наукової сфери, охорони здоров'я, а також відновити у ті програми, які конче потрібні Харківщині. І на сьогодні ми здаємо великі соціальні проєкти, такі як мости, та ремонтуємо дороги, відновлюємо інфраструктуру та створюємо умови для розвитку Харківщини. В номінації у аграрній галузі нагороджуються трудовий колектив приватного аграрно-орендного підприємства «Пронін», трудовий колектив приватного сільськогосподарського підприємства «Вішанське», всем сознательным плательщикам налогов мы всегда рады помочь. Если у вас возникают какие-то сложности, либо вопросы, вы всегда можете рассчитывать на нашу поддержку.